Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо теплопровідність речовин. Знайди та доторкнися до алюмінієвого стрижню. Знайди та доторкнися до мідного стрижню. Знайди та доторкнися до воску із цвяхами. Візьми віск та рівномірно розташуй його на мідному та алюмінієвому стрижнях. Добре, тепер вімкни пальник. Вітаю, ти завершив експеримент. В цьому експерименті ти познайомився з теплопровідністю. Вид теплопередачі від більш нагрітої до менш нагрітої частини внаслідок теплового руху частинок тіла, без перенесення речовини. Кожна речовина по-різному проводить тепло, але одним із найкращих провідників тепла є метали, адже їхні частинки весь час рухаються –